Усім ми бажаємо, аби наші домашні улюбленці були здоровими і їм було комфортно жити. Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як блохи, чим вони небезпечні, чим вони можуть нашкодити нашим улюбленцям, із Нікою Пислер, із лікарем-ветеринаром. Доброго ранку. Доброго ранку. Здається, просто блоха маленька, але наскільки відомо, що вона може дійсно спричинити багато проблем. Які саме? Блохи – це зовсім дрібні шкідники. Саме частіше ми їх можемо бачити у вуличних тварин, але і в наших квартирах, і на п'ятих, і на дев'ятих поверхах, на жаль, ми можемо стикатися із тим, що є блохи. Насправді, блохи, як на трамвайчику, на нашому взутті, на наших сумках, потрапляють із вулиці ось до наших домів, і далі вже харчуються, як в їдальні, на наших котиках-собачках, спричиняючи їм і дискомфорт шкірний, і викликаючи різні захворювання. Переносчиками є вуличні коти, їх у нас, на жаль, велика кількість. Ось блоха в навколишнє середовище викидає яйця свої. В день це може бути до 40-50 яєць від однієї блохи. І на взуті також яйця потрапляють до нашого будинку. І десь приблизно через місяць вилупившися блоха може вже починати пити кров з наших котиків та собачок. Зрозуміло, що це неприємно, дискомфортно. Пасик чи котик чухається, але чи небезпечно? Звичайно, небезпечно. Блохи, так як вони кусають не одну тварину за життя, а кусають декілька тварин за своє життя, вони можуть переносити таке захворювання, як анаплазмоз собак, ось і гемобартонельоз котів. Це важке інфекційне захворювання, яке при несвоєчасному виявленні і лікуванні може призвести до смерті котика або ж собачки. Також блохи закінчують цикл розвитку таких гельмінтів, як діпілідіум. Ось, і саме через блоху яйця діпілідіоза потрапляють в організм наших котиків та собачок. Коли блошка кусає, котики-собачки викусюють себе, заковтують блоху із яйцем гельмінта, і цикл розвитку продовжується. Сама личинка, яка вилуплюється з яйця, потім починає шкодити організму наших домашніх улюбленців. Як найкраще превентувати це? Як ви, як лікар, що порадите робити, аби не допустити того, аби в тваринки були блохи? Саме краще – це наносити різні спреї, каплі на холочку, вони є різноманітні, з різними діючими речовинами. В зоомагазинах або ж ветеринарних лікарнях можна підібрати такі каплі. Потрібно звертати увагу саме на діючу речовину. Тому що, як нам відомо, у кішок є 3 групи крові, у собачок досліджено лише 12 груп крові, але насправді їх є більше. І через те одні капельки або одні спреї можуть допомагати, інші можуть не допомагати, а на третій взагалі ще більше будуть летіти комарі і блошки, як мушки на мед. Тобто краще завжди з лікарем обирати це? Краще обирати з лікарем, і бувають такі випадки, що методом спроб і помилок. Тобі ж, якщо не попробуєш на своєму улюбленці, не будеш знати, підійде чи не підійде. Це з приводу капельок чи таблеток також? З приводу капельок, на рахунок таблеток, там система трошки інша. Таблетки в більшості скопійовані діючі речовини одна з одної, але все-таки таблетки захищають на 98-99%. Тобто краще, ніж крапельки? Тобі ж так, краще. Таблеточка їсться в організм, ось, розпространяється кровотоком в підшкірну клітковину. Ось, після чого, якщо блоха або кліщ, або комар кусає нашого улюбленця, він напивається тої діючої речовини і він гине. Якщо, наприклад, ми блошку занесемо до себе в квартиру, ось, і в нас, наприклад, песик буде на таблетованій формі захисту, ця блоха помре, вона не дасть потомства, вона більше не буде шкодити ні нам, ні нашому улюбленцю. Як часто ви рекомендуєте або обробляти, або ж давати якісь певні препарати тваринам? Взагалі, більшість капель і таблеток ідуть на один місяць. Це 28-35 днів, в середньому так місяць. Але є такі препарати, які йдуть на 12 тижнів. Багато хто говорить 3 місяці, але тут є тонка грань. 3 місяці не завжди 12 тижнів. Там є невеличкий зазор в днях. І якщо, боронь Боже, пропустити цих кілька днів, можна буде потім тварину лікувати від різних захворювань. Тобто потрібно дотримуватись регулярності. Все-таки так. І правильного препарату. Так. Друзі, дбайте про своїх тваринок. Краще дійсно подбати попередньо, ніж потім лікувати. Будьте здоровими.